Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. І наш гість сьогодні Роман Труба, директор Державного бюро розслідувань. Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора, пані Тетяна. Перш ніж розпочнемо про найрезонансніші провадження ДБР, не можу не запитати у вас про головну новину цього вечора. Україна таки підписалася під формулою Штайнмаєра у Мінську. Попереду нормандська четвірка, де все буде зафіксовано словом вже особисто президента. І, власне, далі все за планом. Ваша думка, оцінка як громадянина і юриста? Я впевнений, що це історична подія. Події, які будуть дуже багато, про яку будуть дуже багато говорити, будуть надавати оцінку і юридичну, політичну. І моя думка, що ми повинні зараз робити такі дії, які призведуть до повернення тих територій, які на даний час не є підконтрольні нашій державі. Ці дії однозначно вони не будуть раптові і на наступний день все зміниться. Це повинен бути комплекс дій. І я впевнений, що керівництво докладає максимум зусиль, щоб якнайшвидше ці території виявилися під юрисдикцією державних органів, під юрисдикцією нашої країни. І, як на мене, важливий ще в цьому момент механізму реалізації тих норм, про які сьогодні говорить вся Україна, політологи і державні чиновники. Якщо вони будуть прописані відкрито, публічно, я впевнений, що питань буде набагато менше. І от важливо, щоб це відбулося. От просто маленьке уточнення. Формула Штайнмаєра – це такий особливий спосіб прочитання Мінських угод, а Мінські угоди в українському суспільстві викликають абсолютно полярні оцінки. Є думки деяких юристів, аксакалів української політики, там Степан Хмара, пан Шишкін, екс-глава Конституційного суду Домбровський, аналізували Мінські угоди, прийшли до висновку, що представник України в цих домовленостях – це фактично лижний інструктор, він ніхто, оскільки його статус не прописаний. Ну і спираючись на різноманітні міжнародні конвенції, міжнародне право, Мінські угоди нічого не означають. Ну, такого висновку дійшли наші сивочолі, так би мовити, моральні авторитети. А ви пробували аналізувати як юрист? Склали свою думку? Так. Взагалі, от що це? Але це одна сторона цієї проблеми, про яку ми зараз говоримо. Але ж є і інша сторона, і вона також важлива, і потрібно аналізувати її і прислуховуватися. І в цій позиції я хотів би сказати, що тут Україна не самостійна, але не єдина. Цієї позиції також дотримуються і наші міжнародні партнери, і європейські партнери. Я впевнений, що кінцевим результатом це будуть і на даний час є інтереси нашої країни. Ну, гаразд. Тоді до ваших проваджень. У вас кожне провадження – це цілий цікавий детектив. І цікавий не тільки з точки зору самої фабули і драматизму, але й завдяки тому, що фігуранти всі як один достатньо високо поставлені. І взагалі, якщо говорити про ДБР, це орган, який фактично якому підзвітні всі високопосадовці, всі правоохоронці. Це суперорган. Отже, сьогодні вашим клієнтом, образно кажучи, став Юрій Луценко, проти якого відкрите провадження, точніше фігурантом, він сьогодні став фігурантом провадження за заявою лідера фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. І Арахамія начебто каже, що Луценко якимсь чином причетний до грального бізнесу. І був начебто акціонером навіть якихось підпільних казино. Про що взагалі йдеться? Яким чином він причетний до цих справ? Я розпочну все ж таки з ролі Державного бюро розслідувань в правоохоронній системі України на даний час. І щодо цієї категорії справ, які підслідні суб'єктів, які підслідні ДБР. Перш за все, ДБР 10 місяців.
з однієї сторони, Бачите, я хотіла сказати, що ви вже майже рік при владі. Я задоволений, що ніхто не задає питання, а скільки нам, наскільки ми молоді, і чи є в нас проблеми, як їх вирішуються. Ні, про проблеми ми обов'язково поговоримо ДБР. Так, ніхто цього не задає, оскільки з початку своєї роботи ми активно розпочали процес розслідування, і є певна статистика на цей час. Для прикладу, ми протягом 10 місяців розслідували 28 тисяч кримінальних проваджень. Ця цифра є неочікуваною навіть для будь-якого фахівця, і для мене в першу чергу. Я, коли очолив цей правоохоронний орган, я не міг навіть уявити собі, що за такий невеликий період часу у нас буде така кількість проваджень. І я оцінюю це як все ж таки з потребою відновлення справедливості в суспільстві, а також з необхідністю функціонування такого органу. Але не лише кількість проваджень повинні говорити про мету і цілі, яку я поставив, яку повинні відіграти ДБР в правоохоронній системі. В першу чергу це результати нашої роботи. І ось, з цієї кількості кримінальних проваджень, яку ми розслідували, є кількість, яка вже обвинувальні акти, у яких скеровані до суду. І це більше 2 тисяч кримінальних проваджень. У вас вже є і судові вироки, наскільки я так, розумію, і немало. вже є 500 судових вироків. Тому за цей невеликий, короткий період часу ми все ж таки продовжуємо залишатися молодим органом, новим органом. І органом, який розпочав виконання своїх функцій. Звичайно, що я б не сказав, що ми ще повноцінно виконуємо функції правоохоронного органу, оскільки в нас є, скажімо так, подвійна функція виконання повноважень. Це перше розслідування кримінальних проваджень, а також функція проведення оперативної роботи. Так ось, ми поки що виконуємо свої повноваження лише як орган досудового розслідування. Тому одна з важливих завдань і цілей, яка стоїть переді мною, це формування найближчим часом оперативного підрозділу. І ми вживаємо всіх заходів для того, щоб цього ж року ми вже відбулися як повноцінний правоохоронний орган. Ну, грубо кажучи, у вас з'явиться ще й свій спецназ до того всього, що ви вже маєте. Я маю на увазі по функціоналу. В тому числі, оскільки оперативні підрозділи, спецназ – це частина оперативних підрозділів. Для мене найважливіше все ж таки, коли з'являться оперативні працівники, які зможуть допомагати слідчому. Це робити оперативний супровід у кримінальних провадженнях, а також працівники, які зможуть проводити оперативно-технічні заходи, які зможуть в тому числі виконувати негласні розшукові слідчі дії. Тобто це комплекс заходів. То зараз ви не проводите негласних слідчих дій? Зараз, якщо говорити про негласні слідчі дії, така можливість є, але враховуючи певні технічні моменти, які відносяться щодо наявності приміщень, дозволів щодо роботи з таємними документами, я не можу сказати, що воно відбувається в такій повній формі, в якій би повинно було відбуватися. До речі, було внесено зараз в Верховну Раду кілька законопроєктів, і один з таких законопроєктів – це є норми про надання повноважень ДБР, а також НАБУ проводити прослушку. І з цього приводу є багато думок, фахівців, експертів з приводу доцільності таких повноважень для нових правоохоронних органів.
Ну, на мій погляд, це позиція правильна, вона, як на мене, однозначна, оскільки надання такої змоги для ДБР і НАБУ, воно лише посилить позицію правоохоронних органів і зробить ДБР і НАБУ більш незалежними. Адже на сьогоднішній день в нас є монополія щодо прослуховування. Лише один єдиний орган володіє таким правом. І Так цей єдиний орган слухав вас. Ви в своєму кабінеті виявили нещодавно прослушку. НАБУ і САП підхрестилися від цього. Сказали, що не вони цим займалися. Виходить, хто? СБУ? Я не можу чітко зараз на цей час відповісти на ваше питання. А для себе публічно не можете сказати, хто? Чи для себе самі не знаєте, хто? І поясню, чому я не можу цього зробити. Є кілька версій. І одна з версій, це версія була причетності до вчинення цього злочину, можливого вчинення злочину правоохоронців. Саме це було основною причиною, чому кримінальне провадження після його реєстрації було залишено для розслідування слідчими Державного бюро розслідувань. Ми найбільше зацікавлені в тому, щоб дати відповідь на дуже просте запитання, хто її поставив. Я можу на цей час без шкоди для досудового розслідування сказати наступне. Ставили систему прослуховування спеціалісти. Це не лише один мікрофон, який знаходився в вентиляційному каналі. Це кілька знарядь, це система, це провода, які виходили на дах, і там з застосуванням будівельних матеріалів було все досить акуратно зароблено. Це свідчить як мінімум про хорошу підготовку. Це свідчить про те, що готувалися до і встановлювали цю систему не один день. І що, у вас немає камер спостереження в кабінеті, які б могли зафіксувати тих людей, які цим займалися? Камери є, і вони знаходяться навіть поблизу і в приймальні моїй, але враховуючи, що працювали спеціалісти, вони також вживали певні заходи безпеки для того, щоб їх не було виявлено. І прослуховування було виявлено не лише в кабінеті директора, а також в кабінеті іншого працівника ДБР. Це свідчить про, напевно, системність, коли злочинці підходили до вчинення цього злочину. Але навіть... Ви кажете злочинці, тобто все-таки ви відкидаєте версію про те, що була санкція там суду, який з органів правоохоронних міг слухати вас? Ну, для аналогії, ми пам'ятаємо події, коли засоби прослуховування були виявлені в одного з керівників нового правоохоронного органу. Так. І на наступний день чи за кілька днів ми зразу, громадяни нашої країни, мали відповідь на питання, що це відбувалося офіційно, було отримано відповідно санкції, дозволи суду, і після того були навіть там частина оприлюднена, якщо я не помиляюся, розмови. Що ми маємо в цій ситуації? Керівники правоохоронних органів одразу після того, як я публічно оголосив про цю подію, зателефонували, висловили свою підтримку і запевнили в тому, що вони не причетні до
до установки цього прослуховування. Зателефонували хто? Прокурор Холодницький і керівник НАБУ Ситник, чи ще хтось із правоохоронних? Знаєте, я не хотів би розмежовувати по деталях правоохоронну систему, оскільки я вважаю, і це така моя особиста позиція, що правоохоронна система повинна бути єдиним цілим. І саме це повинно бути для того, щоб досягнути результату. Кожен правоохоронець, кожен керівник правоохоронного органу, кожен орган, він має чітко визначені повноваження. І ці всі повноваження передбачені чи то Кримінально-процесуальним кодексом, чи іншими нормативними документами. І роботи в кожного правоохоронця є на даний час більше, ніж достатньо. А результат може бути лише в тому випадку, коли ми об'єднаємо свої зусилля. Давайте я по-іншому запитаю. Ви боїтеся оприлюднення цих плівок? Як це було в ситуації з керівником САП Холодницьким? Фактично оприлюднення цих плівок завдало непоправної шкоди його репутації і кар'єрі. Я переймаюся лише одного – можливого витоку інформації щодо розслідування кримінальних проваджень, які здійснюють слідчі Державного бюро розслідувань. Адже в моєму кабінеті відбувалися оперативні наради, робочі наради не по одному кримінальному провадженню. І найбільша небезпека в цьому щодо прослуховування – це коли інформація про ті слідчі дії, які проведені, ті слідчі дії, які прогнозувалися на проведення, які планувалися, можуть бути оприлюднені. От цього, насправді, я боюсь найбільше. З ваших публічних заяв я розумію, що ви натякаєте на те, що могла просочитися інформація щодо перебігу провадження, де фігурує екс-президент Порошенко. Чи так це? Це одна з версій. І, знову ж таки, ця версія не безпідставна. Адже небагато людей вривалися в кабінет директора Державного бюро розслідувань з групою осіб, і небагато людей політизують кримінальні провадження, які перебувають в слідчих Державного бюро розслідувань. Я думаю, всі політизують свої справи. Всі політики, які є фігурантами ваших проваджень. Але ця версія, вона не є основною і вона не є єдиною. Так, крім того, є ж багато інших версій. Я хочу сказати, що точно до цього злочину причетні спеціалісти. Адже небагато в нашій країні фахівців, які можуть встановити прослушку, які є фахівцями саме в цьому напрямку. Звичайно, в першу чергу це працівники правоохоронних органів або колишні працівники правоохоронних органів. Не можемо ми залишити осторонь і можливість причетності до цього злочину приватних структур. Адже багато людей в країні, якщо щодо них, можливо, перевіряються ті чи інші дії, вони б намагалися і хотіли знати про ті події, які відбуваються в приміщеннях Державного бюро розслідувань. Мабуть, суспільство тут в першу чергу повинно хвилювати те, чи могли вас якимось чином взяти на гачок цією прослушкою, так, і шантажувати оприлюдненням матеріалів свого часу, знову ж таки, посилаючись на досвід Холодницького. Можемо зробити висновок, що будь-який керівник правоохоронного органу може побоюватися оприлюднення таких плівок. За свої дії, за свої слова я впевнений, і я не переймаюся оприлюдненням розмов, які відбувалися в кабінеті, окрім фактів можливого оприлюднення
розмов щодо методики, тактики розслідування кримінальних проваджень. Ну, ви самі визнавали, що проти вас копають по-різному, так? І в законний спосіб, намагаючись, скажімо, змінити законодавство чи поставити під сумнів законність призначення взагалі ДБР. Є законопроект відповідний, так, у парламенті зареєстрований. І різні там, в тому числі медіа-атаки. Словом, є комплекс певний заходів, спрямованих проти вас персонально. Я думаю, що ви не єдині серед працівників інших правоохоронних структур, хто, очевидно, від цього потерпає. Тому хіба не можна виключити, що це прослушка і всі ці дії спрямовані на те, щоб вас якимось чином збити, так би мовити? Ну, насправді, ідучи на цю посаду, приймаючи участь в конкурсі і проводячи ті дії протягом 1,5 роки, які я проводив, я розумію, що можуть вживатися багато насправді заходів для не дискримінації, а для отримання будь-якої інформації, яка б була негативною щодо мене як керівника. І це може бути пов'язане як з моїми діями, які проводилися, а також з розслідуванням тих кримінальних проваджень, які у нас є. Моя позиція багатьом не подобається. І я вважаю, що кожен керівник, він повинен бути готовий до того, що можуть багато вживатися дій для дискредитації його як керівника. Але найважливіше в цьому дії правоохоронця, дії керівника. Він повинен бути впевненим в правоті, в законності своїх дій. Так ось я впевнений в своїх діях і в своїх рішеннях, які приймаються. Тому десь я чітко впевнений, що дискредитуючих обставин чи розмов з кабінету, окрім розслідування кримінальних проваджень, просто бути не може. У структурі ДБР є такий закладений законом певний тріумвірат, так би мовити, що з самого початку було зроблено так, що ви, хоча є директором ДБР, але є там ваші заступники, рішення приймаються не без їх участі. Складна система управління цим органом. Як, от вже майже рік минув, як ця непроста система, де троє керівників, так, вони всі мають там різні точки зору. Я бачу навіть публічна критика там у вас між собою є певна, так. Як це впливає на якість роботи ДБР? Дійсно, в законі про ДБР, в законі, який діє на даний час, є дуже багато норм, які викликають дискусію, обговорення. На момент прийняття закону ці норми вважались демократичними і десь особливими. Пройшов певний період часу, я працював з цими нормами, я працюю з цими нормами, і в мене за цей період є своя думка, і ця думка базується на практиці, і базується вона на цих обставинах, які ми проходили. І серед таких норм дійсно є норма, яка говорить про те, що частину рішень, які приймаються в Державному бюро розслідувань, необхідно приймати за погодженням з заступниками. Однак законодавець не прописав механізму погодження. І в зв'язку з цим дуже багато виникало питань. Я з самого початку свого призначення підійшов до цього питання, і для його вирішення я залучив фахівців,
я залучив експертів, я вирішив отримати їхню думку, отримати їхню позицію. І всі в один голос були одностайними. Одноособову відповідальність за діяльність органу несе директор. Якщо директор несе відповідальність, він повинен мати відповідну систему повноважень, комплекс повноважень, завдяки яким він може реалізувати свої принципи, свої ідеї і робити орган ефективним. Для будь-якого менеджера, для будь-якого керівника найважливіше, щоб його структура була ефективною і працездатною. Оскільки саме керівник несе всю повноту відповідальності за дії і за рішення, які він приймає. І це питання щодо погодження певних рішень з заступниками, дійсно, воно було актуальним, надзвичайно актуальним, коли орган розпочав свою роботу, оскільки чомусь склалось таким чином, що всі вважали, що директор не може приймати рішення, якщо з цим не погоджується чи один заступник, чи, можливо, двоє заступників. Але це є недієво, і в такому випадку правоохоронний орган ніколи би не зміг запрацювати навіть не лише як правоохоронний, а просто як ефективний орган. Саме тому... То ви цими експертизами переламали певним чином ситуацію? Саме тому мною було прийнято нормативний документ, який називався регламентом. В регламенті було передбачено, в яких випадках і як повинен діяти я як директор. Протягом всього часу ця норма діє. Жодного рішення, яке я повинен приймати за погодженням з заступниками, я одноособово не приймаю. Я завжди з'ясовую думку своїх заступників. І після цього приймаю це рішення, яке я вважаю буде ефективним, буде правильне і найголовніше, воно буде потрібно для Державного бюро розслідувань. Я ще хочу прояснити глядачам, що у нас відбувається в правому вікні. Це акція під адміністрацією президента, пов'язана з тим, що Україна сьогодні підписала формулу Штайнмаєра на Мінській тимчасовій контактній групі. Свій підпис за повідомленням російських ЗМІ знову ж таки поставив Леонід Кучма. Президент Володимир Зеленський сьогодні фактично на своєму брифінгу підтвердив те, що Україна погодилася на формулу Штайнмаєра, але сказав, що вона буде закріплена в окремому законі, який буде ухвалено замість закону, який втрачає чинність цього року, закону так званого про особливий статус Донбасу. Також Україна буде зобов'язана прийняти закон про амністію бойовиків і, відповідно, провести вибори на непідконтрольному Донбасі. Отже, мабуть, перериваємо цю трансляцію, тому що там, бачимо, там запалюють фаєри зараз. Ми стежимо за цією акцією, якщо там буде відбуватися щось важливе і те, що буде варте вашої уваги, ми будемо обов'язково показувати, що там відбувається. Акція називається «Ні капітуляції». Отже, бачимо, це представники націоналістичних організацій, які пікетують Банкову. Що ж, стежимо за цим також, як далі будуть розвиватися події. Цікаво, чи вийде хтось із адміністрації для роз'яснення ситуації. Нагадаю, що президент сьогодні сказав, що виборів під дулами автоматів на Донбасі не буде. Водночас формула передбачає, формула Штайнмаєра, що Україна зобов'язана буде провести вибори. Сьогодні ж домовилися про відведення військ ще в двох точках фронту – Петровському і Золотому. Одне з них – це Луганщина, інша точка – це Донеччина. Отже, повертаємося до наших баранів, і не тільки баранів, але й високопоставлених клієнтів ДБР. Давайте про Луценка. Луценко сьогодні тепер теж ваш клієнт. Що йому, що саме, що за казино? Він володів ним, співволодів? Що це взагалі було?
фігурантами розслідувань Державного бюро розслідувань є всі високопосадовці. Я б не робив якихось окремих акцентів на прізвищах. У вас дійсно всі справи цікаві, але все-таки Луценко, екс-генпрокурор України, політик з багаторічним стажем, політичний в'язень навіть свого часу. Тепер, наскільки я розумію, він фігурант провадження. Фігурант – це хто? Свідок в справі, як Порошенко в своїх 12 справах, чи підозрюваний? Я б, напевно, розпочав з моменту реєстрації кримінального провадження. Чинне законодавство зараз виписано таким чином, що в більшості випадків, коли звертається громадянин, фахівець, це може бути будь-яка особа, і він юридично правильно викладає обставини можливого вчинення злочину, правоохоронний орган, чи то ДБР, чи міліція, чи будь-який інший, він зобов'язаний внести відомості в ЄРДР і розпочати кримінальне провадження. Факт внесення і факт початку досудового розслідування, він ще не робить нікого, не несе жодних зобов'язань. Людина зобов'язань для осіб, про які мова йде в зверненні, чи, можливо, які є в фабулі кримінального провадження. Щодо цього провадження, про яке ми говоримо, провадження не відкрито щодо Юрія Луценка. Провадження розпочати за фактом можливого зловживання службовим становищем колишнього генерального прокурора в змові з групою інших осіб. Там теж депутати, так? Так, які могли прикривати гральний бізнес. Поки що на цьому все. Кримінальне провадження лише нещодавно розпочати. Тому а можете назвати тих інших фігурантів, які теж є в цій справі? Адже це теж, наскільки ми розуміємо, це народні депутати чи колишні народні депутати, і їхні прізвища, імена – це теж суспільно важливо. Хто це, можете сказати? Я розумію насправді велику зацікавленість в цьому, але потрібно розуміти в цьому випадку слідчих, які повинні провести розслідування, і лише після детального з'ясування обставин прийняти рішення. Якщо відповідно є докази, це оголосити підозру, якщо немає, то закрити кримінальне провадження. На даний час у провадженні не проведено багато слідчих дій, і я не можу говорити, що заява є... Якщо прізвище високопосадовця або депутата, або колишнього високопосадовця чи колишнього депутата, правоохоронця з'являється в новині про те, що він став фігурантом провадження ДБР, це не означає, що він злочинець? В жодному випадку, і це дуже правильно. Я б все ж таки хотів дати зрозуміти, що ДБР – це не каральний орган, і наша основна мета – це не притягнення особи до кримінальної відповідальності. Я вважаю це радянським стереотипом, що ви свого часу навіть сказали, і у вас на сайті є ця ваша заява, на першій сторінці, про те, що ваша головна мета – зробити так, щоб суспільство отримало сигнал про те, що немає недоторканних серед високопосадовців, і що атмосфера оцієї безкарності, коли ти багатий і впливовий, і ти автоматично не можеш опинитися за ґратами, вона минула, ця атмосфера. Я вас хочу запитати, Петро Порошенко, який фігурує в 12 провадженнях ДБР, один з, мабуть, тих фігурантів справ, до кого увага суспільства надзвичайно велика зараз, і кожен його прихід чи не прихід до ДБР, це приковує увагу безлічі медіа не тільки в Україні, але й за кордоном. Як ви взагалі гадаєте, ситуація, коли екс-президент, який навіть формально вже позбувся статусу недоторканності, так, опиниться за ґратами, це правильно для держави чи ні? Може опинитися.
Є різні думки. Одні вважають, притримуються такої думки, що повинна бути вендета щодо попередників, і кожні нинішні бажають покарати, чи обіцяють покарати попередників. Так, є люди, які вважають, політики, що притягнення екс-президентів – це поганий прецедент для країни. Яка ваша думка? ДБР не є каральним органом, і ні я, ні слідчі не переслідуємо мету в обов'язковому порядку оголосити підозру тій чи іншій особі. Найважливіше – це провести неупереджене, професійне з'ясування обставин, дослідження всіх можливих фактів і лише після того прийняти рішення. Якщо є докази, і це буде встановлено в ході досудового розслідування, оголосити підозру, незалежно від того, хто суб'єкт є на цей час, можливо, коли він був. Але ж повинна бути і також сміливість сказати, доказів немає, їх зібрати не виявляється можливим, і прийняти рішення про закриття кримінального провадження. Я хочу зазначити, що при вході в Державне бюро розслідувань в нас є норма або є стаття 3 Конституції України, в якій говориться про найвищу соціальну цінність держави. Я повторюся, що це є людина, це її життя, здоров'я, це її честь і гідність, це недоторканність і безпека. І саме ці слова бачать слідчі Державного бюро розслідувань, всі працівники бюро, коли зранку йдуть на роботу. Вони розуміють, для чого вони виконують свої функції. Але це є наглядним прикладом також і для учасників кримінального провадження, які, заходячи в приміщення Державного бюро розслідувань, бачать, що їхні права і права людини є найважливіші для тих працівників, які працюють в цьому Не всі вірять в вашу щирість, і я думаю, можливо, не безпідставно. Порошенко сьогодні не прийшов на процедуру поліграфа, детектора брехні в справі про купівлю-продаж телеканалу «Прямий», де він є свідком в цій справі. Коли прийде? І, власне, на якому етапі взагалі ця справа зараз? Ідея Кримінально-процесуального кодексу – це не є звинувачувальний підхід. На мій погляд, що ідея Кримінально-процесуального кодексу найголовніша – це дослідження всіх обставин справи. Всі учасники кримінального процесу, це слідчі, свідки і адвокати, вони повинні бути партнерами. І для встановлення всіх обставин, які викладені в заяві, слідчий зобов'язаний дослідити, провести так зване розслідування. І ми неодноразово говорили, що Петро Порошенко для ДБР, для слідчого повинен також стати партнером. Він повинен бути зацікавлений, щоб надати показання, надати свою сторону, свої мотиви, свої заперечення, для того, щоб слідчий якнайшвидше повинен встановити істину у справі. На жаль, Петро Порошенко не йде на зустріч слідчому, не йде на зустріч правоохоронному органу. Дуже часто він політизує цю ситуацію. І для нас політика завершується, політика можлива під стінами Державного бюро розслідувань. Під стінами, де проходять брифінги, де політичні заяви, де відбуваються можливі мітинги. В приміщенні Державного бюро розслідувань політики не може бути. І в
позиції Петра Порошенка дуже часто відбуваються перекручування фактів. Я, як керівник, не реагую, і слідчі на ці факти також не будуть реагувати. Для нас це кримінальне провадження, і ми розуміємо запит і потребу суспільства і фахівців отримати відповіді на питання. Лише після дослідження всіх обставин ми зможемо сказати, чи причетний Петро Порошенко до вчинення тих чи інших злочинів, чи він не причетний. І я запевняю, що такі рішення будуть прийняті, і я буду докладати з слідчими максимум зусиль, щоб це відбулося в короткий період часу і щоб ми це не відкладали. Але я хотів би ще наголосити, що це не одне кримінальне провадження, це кримінальне провадження, в яких з'ясовуються різні обставини, як економічні, а також і політичні. Це перевіряються і досліджуються рішення президента, які мали політичний вплив на ту чи іншу ситуацію. Це досліджуються можливі економічні злочини. А це неможливо провести розслідування ні за 2, ні за 3 місяці. Це все ж таки більший період часу. Тому прошу зайняти якийсь очікувальний період, але цей період точно закінчиться, і ми точно надамо відповіді на всі питання. Ще одне провадження, до якого прикута надзвичайна суспільна увага, це, звичайно ж, так званий Керченський інцидент. Ситуація, за якою українські моряки опинилися в російському полоні. Моряки з 2 кораблів. Буквально нещодавно вони звільнилися з полону в рамках великого обміну, який відбувся. І вони вже стали, ходили на допити до ДБР у зв'язку з провадженням щодо цього. Впровадженні ДБР, наскільки ми розуміємо, намагається з'ясувати, чи було перевищення влади в діях Петра Порошенка, який санкціонував вихід в Керченську протоку, яка є українською за законами. В чому тут взагалі, от можете пояснити не юридичною мовою, в чому тут перевищення повноважень? Він головнокомандувач, вони військові моряки, Керченська протока, українська територія. В чому тут може бути предмет? Деякі події, деякі факти, які ми досліджуємо, вони особливо чутливі для суспільства. І я навіть можу сказати, що вони чутливі для мене, як для керівника правоохоронного органу. Ці події, про які ми говоримо, пов'язані не лише з інтересами держави, це в першу чергу, але тут також є і цінності життя. До розслідування таких кримінальних проваджень ми повинні підходити з холодним серцем. І я запевняю, що і це кримінальне провадження, ці події будуть розслідуватись слідчими з холодним серцем і з виваженим підходом до дослідження всіх обставин. Чи не відкриє ця історія, це провадження, певний ящик Пандори, в якому після чого ДБР буде змушено розслідувати, скажімо, дії головнокомандувача, який санкціонував відвоювання українських територій на Донбасі, і так далі. Що, в принципі, абсурдно з точки зору Конституції, повноважень глави держави. Адже там теж втрачалися людські життя. В цій ситуації ми ж розуміємо, що процес виходу кораблів з порту, процес проходження через води, через моря, вони не можуть відбуватися без прописаних норм, без прописаного механізму. І саме в цьому провадженні ми досліджуємо, чи були правомірними весь механізм
надання дозволу на виход кораблів у море, на процес проходження, і чи були відповідні внаслідок того дотримані норми, а найголовніше, чи не ставили такими діями керівництво держави чи високопосадовці військово-морських сил під загрозу життя і здоров'я моряків. І це найважливіше. Дійсно, в цьому провадженні ми після повернення наших моряків провели кілька допитів. І перед проведенням допитів ми встановлювали психологічний стан кожного моряка, щоб розуміти, чи можемо ми їх допитувати. Ми спілкувалися з лікарями. Лише після того, коли такі дозволи нам надавалися, ми проводили ті чи інші слідчі дії. На цей час не всі моряки ще допитані. А ви маєте намір допитати абсолютно всіх моряків? Звичайно. І це для встановлення всієї картини, ну, це є необхідність в тому. Але не лише моряки будуть допитані. Ми хочемо відтворити повністю весь процес, який відбувався від виходу кораблів, дати оцінку законності дій високопосадовців до моменту їхнього затримання. У справі на цей час призначена експертиза, і після проведення цієї експертизи ми зможемо вже говорити про можливі правопорушення, можливі порушення в діях високопосадовців. Тому надіємося, що експертиза найближчим часом буде проведена. На жаль... Але даруйте моє останнє уточнення. Ну, логіка самої справи. Річ в тім, що це військові моряки. Військові моряки – це ті люди, які потенційно беруть в руки зброю, воюють, ну, не на суші, а на морі. Як можна взагалі в цій ситуації припускати, ну, взагалі говорити про те, що ну, вони не мали права щось робити, так? Якщо в них є наказ головнокомандувача, є наказ військового керівництва здійснювати ці дії. Я хочу запевнити і чітко відповісти. Мова не йде про дії моряків. Вони в цьому випадку виконували накази, і вони військові, і вони зобов'язані були Якщо виконувати. наказ буде визнано злочинним, то вони будуть виконавці злочинного наказу. Так виходить? Ми повинні відтворити всі дії, які відбувалися в цей період часу. Ми ж розуміємо, що накази не були доведені до кожного з моряків. Є відповідна ієрархія. Ми зараз вивчаємо дуже велику кількість таємних документів, якими керувалися керівники екіпажу, і нормативних документів, яким чином вони були діяти. Лише після аналізу цієї бази нормативної, після встановлення і зрозуміння всіх дій, ми зможемо дати відповідь на ці питання, які цікавить суспільство. Але я застерігаю, ми на цьому етапі насправді не маємо жодних претензій до дій моряків. Зрозуміло. Я теж не можу не запитати про, ну, якщо ми вже почали військову тему, то є дуже багато цікавих у вас проваджень, і не на всі запитання там суспільні вже є відповіді. Скажімо, сумнозвісний Свинарчук-гейт, який значно зіпсував електоральні шанси Петра Порошенка на виборах. Скандал, який спалахнув вже перед самими виборами, пов'язаний з зловживанням в Укроборонпромі. Декілька правоохоронних структур розслідують цю справу. І Генпрокуратура, і НАБУ, і ДБР також розслідує частину цього великого скандалу, пов'язаного з можливими зловживаннями в Укроборонпромі. Чи ви досліджували питання, чи було зловживання, покривання фактично НАБУ деяких фігурантів справи? Чи дали відповідь на це питання? НАБУ покривало когось в цій справі чи ні? Дійсно, до цієї проблеми хочуть зараз отримати відповіді суспільство, і я для того хотів би дещо уточнити.
Прокуратура з моменту початку роботи Державного бюро розслідувань втратила повноваження щодо реєстрації і розслідування кримінальних проваджень, а з листопада цього року всі кримінальні провадження, які на цей час розслідуються в прокуратурі, вони будуть передані в Державне бюро розслідувань. Тому прокуратура вже частину справ закрила за це. Ну, я б сказав, прийняла рішення, тому що не всі кримінальні провадження повинні бути скеровані до суду, і не в всіх кримінальних провадженнях повинні бути оголошені підозри. Кримінальні провадження можуть і закриватися. Якщо ми говоримо про цей епізод, то яке провадження мало ДБР і яке рішення, які результати розслідування цього кримінального провадження? Дійсно, в нас було питання щодо дій слідчого, який розслідував який зобов'язаний був провести перевірку і прийняти рішення, чи відповідно розслідувати кримінальне провадження за тими матеріалами, які передала військова прокуратура в НАБУ. Ми під час розслідування цього провадження також і проводили слідчі дії в цих матеріалах, які передавалися НАБУ. Ми провели експертизу, і за результатами експертизи була виведена шкода. Ця шкода була допущена службовими особами Укроборонпрому. Для чого ми це робили? Адже це було провадження НАБУ, і відповідно логічно виглядає, що ці слідчі дії повинні були робити слідчі НАБУ. Тим самим ми довели і показали, що слідчий в 2017 чи 2018 році мав повністю комплекс своїх дій, і він міг провести експертизу і встановити відповідно осіб, які допустили розкрадання державних коштів, і притягнути їх до відповідальності. Тим самим ми провели інші слідчі дії і в результаті здобули докази провини слідчого НАБУ, і нами було підготовлено проект і оголошено підозру детективу НАБУ. І зараз це кримінальне провадження перебуває в стадії розслідування. Ми встановлюємо, чи цей детектив не був причетний до можливих інших зловживань під час цього розслідування, і чи його дії не були умисні, і він не покривав можливих потенційних порушників, які вчиняли розкрадання в Укроборонпромі. То він вже в статусі підозрюваного. Так, в нас. Я вас теж не можу не запитати. Більшість тих справ, які розцінюються медіа, політиками, як така певна вендета проти попередників, зареєстровані за заявами Андрія Портнова, екс-заступника голови адміністрації президента часів Януковича, і дуже часто вам закидають певні зв'язки з паном Портновим. Ви взагалі знайомі з Портновим? Ви вже пояснили, що зареєструвати, що звернутися до ДБР з заявою на якесь правопорушення, юридично викласти, в чому полягає правопорушення, може кожен. Ось Портнов активно користується цією даною законом можливістю, і активно ви відкриваєте, реєструєте провадження за його заявами. Але все-таки ви з ним особисто знайомі? Ви з цією людиною зустрічалися, бачились, вона вас консультує чи ні? Я розумію, що мова йде, в першу чергу, чи ті заяви є політичними. Я не можу відповісти на це питання, оскільки мені важко сказати, яку мету переслідує Андрій Портнов. Але він не приховує цієї мети. Ця мета – це вендета, помста за ті поневіряння, яких він зазнав в результаті дій попередньої влади, коли він змушений був тікати з країни, жити то в Росії, то в Австрії, бути в такій складній ситуації. Він описував свої тяжкі поневіряння. Але все-таки ви особисто з ним якимось чином пов'язані чи ні? Для мене важливо, щоб заяви були юридично правильно, юридично грамотно складені. Всі заяви Андрія Портнова, вони є юридичними.
Чи там є політична складова? Ну, напевно, потрібно це в нього з'ясовувати. І якщо він говорить таку позицію, ну, можливо, вона має і там право на існування і на життя. Для мене важливо, що відсутній вплив на слідчих, і такого впливу не може бути. Найважливіше для слідчого Державного бюро розслідувань, найважливіше для мене, щоб розслідування було не політичне. Щоб ми під час розслідування встановили всі фактичні обставини. І я запевняю, що в розслідуваннях, які проводяться слідчими за заявами Портнова, немає жодної політики. І важливе питання, чи знайомий я з Андрієм Портновим? Не знайомий. Чи консультує він мене? Не консультує. В мене достатній фаховий рівень для того, щоб я створював і керував і здійснював керував організацією, яка називається Державне бюро розслідувань. Що ж, дякую вам за цікаве, з моєї точки зору, інформативне достатньо інтерв'ю. Дякую, що дійшли до нас в такий складний вечір, коли шалені затори скували Київ. Роман Труба, директор Державного бюро розслідувань, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Побачимося рівно за тиждень. Дякую, що нас дивилися.